Хмельницький краєзнавець, екскурсовод Ігор Байда каже, що йому не байдуже доля монотеатру «Кут». За його словами, це один із символів Хмельницького, і він хотів би, щоб театр розвивався, не втрачаючи своєї автентичності. Я маю пряме відношення до більшості всіх мистецьких локацій, які тут відбувалися, і до Відлуння, і до Розкуття, тому що завжди очолював, скажімо так, дозвілля учасників, проводив їм екскурсії і містом, і областю. Я і до сьогодні і наших людей, і екскурсії з різних регіонів України привожу туди, всередину. Аналогів в Україні практично немає. От, тому це для мене, можна сказати, другий дім мій в Хмельницькому був. Тепер не знаю, як буде. Монотеатр «Кут» приєднає до міського будинку культури, розповідає начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков. Формат дещо буде змінений, хоча саме смислове навантаження і концепт полягає в тому, аби залишити максимум в цьому закладі навантаження театральне. Тобто все-таки це буде, скажімо, структурним підрозділом Хмельницького міського будинку культури. Одна з причин реорганізації закладу – закінчення контракту із колишнім директором і єдиним актором театру Володимиром Смотрителем, який нині живе за кордоном і не має бажання далі очолювати заклад, каже Артем Ромосюков. Ми домовлялися, що він, коли буде приїжджати, він так само зможе грати свої вистави в стінах монотеатру «Кут». Як розповів 70-річний народний артист України Володимир Смотритель, який 30 років пропрацював у закладі, нині він живе у Великій Британії. 27 лютого закінчувався мій контракт як директора з місцевою владою, і я вирішив піти з цієї посади свідомо. На це є дійсно вагомі причини і вік, і здоров'я, і сімейні обставини. За 10 днів до свого рішення я вже написав заяву. За словами Володимира Смотрителя, 25-26 лютого у «Куті» він відіграв дві своїх прем'єрних вистави. Квіти, сльози, аплодисменти. І те саме відбулося в міській раді, куди мене запросили 27-го числа. Теж дуже приємно і гарно все відбулося, а саме головне, що почули моє звернення, щоб монотеатр «Кут», як кажуть, точка ця мистецька, залишилася в місті. Монотеатру важко заробляти і утримувати себе. Він нерентабельний, каже Артем Ромосюков. Ще в кращі часи ми говорили про те, аби перейти з формату комунального підприємства в формат заклад культури, який би 100% забезпечувався з бюджету міста. Більшість колективу «Кута» нині у простої, розповідає головна бухгалтерка монотеатру Галина Огільба, яка пропрацювала у театрі 10 років. Ми то розуміємо, що смотритель не може бути завжди, і він має звільнитися, відпочивати, але моя така думка, що можна було підібрати якусь людину. Нехай би вже вижив, тому що це ж міський театр, який єдиний у нас в місті. Ну і дуже жалко, що так якось кудись його пускають, ми не знаємо ще куди. Окрім проведення мистецьких та театральних заходів у «Куті», Ігор Байдак пропонує облаштувати у кабінеті Володимира Смотрителя музей. Та хоч, щоб воно залишилося, тому що я вже сюди, не знаю, сотні екскурсій приводив і переселенців, і місцевих жителів. Це життя, це душа цього театру. Тут годинами можна тільки зайти всередину. І це заодно буде не тільки якби презентація театру, а й презентація нашого міста, тому що «Кут» і «Хмельницький», «Хмельницький кут» – це одне ціле. Його не можна роз'єднати, а тим більше не можна втратити. За словами Артема Ромосюкова, після закінчення війни у «Куті» планують відновити фестивалі «Відлуння» та «Розкуття», які щорічно проводились у монотеатрі. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.